Доброго дня, мене звати Анна Дуннік. Я до війни проживала в місті Херсон, там і працювала. 22 лютого я приїхала до батьків в село Афанасівку Миколаївської області, щоб погостювати. Так і залишилася тут. Ми прожили 8 місяців в окупації. Вирішили тут залишитися, тому що тут наша батьківщина. Де б ми не їздили, але все хотілося додому. Навіть як я проживала в місті Херсоні, завжди тянула до батьків. Батьківський дім, в рідну оселю тянула. Російські окупанти знущалися над нами тут. Під час того, як вони вирішили покинути наше село, як наші ЗСУ звільнили місто Снігурівку, вони забрали машину, багато техніки повивозили. Як нас в народі люди кажуть, нас вони і палили, і бомбили. Нічого нас не взяло наш український народ. Вони вирішили нас втопити. Через підрив Каховської ГЕС наш дім було затоплено. Зруйновані були стіни. Зруйнована деяка техніка, яка лишилася. Зруйнована вся мебіль. Майже вся, все повикидали, тому що геть. Воно все, можна сказати, неприємного запаху було. Якраз коли нас затопило, я була на 9-му місяці вагітності. Зараз уже моєму сину 4 місяці. Ми вимушені винаймати невеличкий дім, тому що в нашому рідному геть немає де проживати. Зробили поки що одну тільки кімнату, де там проживають батьки. Тяжко говорити, тяжко дуже про це говорити. Якщо у вас є можливість, допоможіть, будь ласка. Хочеться деяку техніку купити, меблі купити, хочеться вернути в батьківський дім. Хочеться, щоб мій син проживав у батьківському домі, так як у найманому, геть не те. Будь ласка, якщо є у вас можливість, допоможіть нам. Дякую, що ви... Є така організація, що допомагаєте людям. Віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Дякую.